В ефірі Суспільне головне, 19 година. У студії працює Альона Рязанцева та жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Вечір добрий. Сьогодні будемо говорити про таке. Тиждень роботи 25-ї опорної лікарні у Харкові. Скільки медиків звільнилось та що кажуть пацієнти закладу? Місцеві вибори на Харківщині. Кого політичні партії висувають до рад? Штраф коксовому заводу, за що підприємство має заплатити майже 300 гривень. «25 медсестер планують звільнитися з 25-ї опорної лікарні Харкова. Про це розповіла заступниця міського голови з питань охорони здоров'я Світлана Горбунова-Рубан. Приймати пацієнтів з коронавірусом цей заклад почав минулого тижня. Наскільки заповнена 25-та лікарня сьогодні і що кажуть її пацієнти, дізнавався Дмитро Гребінник. Таблетки віднести. Можна таблетки віднести? Третя палата. А в четверту палату передайте до віреності паспорт. З пакетами на вході до 25-ї лікарні у Харкові з десяток людей. Це родичі хворих на коронавірус. Я передачку передала, я просто хочу... Володимир Скирда йде в аптеку по ліки для 70-річної дружини. У мене по останніх коштів вже займати треба буде, тому що ми ж пенсіонери. Представте собі, пенсіонери є, якщо в нас на двох пенсії десь... чотири з половиною тисяч на двох. Уже на ліки виплатив десь по 1500 за три дні. У Юлії Аракчеєвої у лікарні мати. Каже, її стан стабільно важкий. Востаннє говорили телефоном сьогодні вранці. Вона була під маскою. Сказала, що вона начебто краще почувається, але розмовляти дуже складно. У неї шалена задишка. Знімаючи маску, вона не може розмовляти. Ми навіть не знаємо, робили їй тест чи не робили. Ніякої такої інформації в нас немає. Юлія каже, сьогодні прийшла, щоб поспілкуватися з лікарями. Добитися якоїсь інформації просто неможливо. Вони виходять. Одна вийшла, каже, я одна на 100 чоловік. Що я вам можу розповісти? Головний лікар взагалі не виходить із нами на зв'язок. Ніна Лиховид у лікарні шостий день. У неї підтверджений коронавірус. Каже, лікарі почали оглядати пацієнтів її палати тільки вчора. Хоч обхід є. Уколи, приймаємо микрапельниці. А то ж просто лежали. Казали, зайдіть і лежіть. Суспільне намагалося поспілкуватися з головним лікарем В'ячеславом Вакуленком. Від коментарів той відмовився. Дівчата, я здихаю. Ми бригади не можемо укомплектувати. Приймати хворих на коронавірус лікарня почала минулого тижня. Сьогодні зі 100 ліжок тут 4 вільних. Протягом останніх днів 25 медсестер написали заяви про звільнення, розповіла заступниця міського голови Харкова Світлана Горбунова-Рубан. І коли вони пишуть заяву, то вони її пишуть, тому що їм страшно за себе, за своїх близьких, за своїх дітей, онуків. Вони ж йдуть додому і несуть все додому. Перші дні було багато збоїв. Я вам ще раз кажу, весь персонал займався прийомом нових хворих. Тому, може, й кому не поміряли температуру. Я не відкидаю цього. За останні три дні до лікарні хворих на коронавірус не госпіталізовували. Приймати пацієнтів продовжать цієї середи. Дмитро Гребінник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Близько 2000 ПЛР-тестів мають зробити у Харківському лабораторному центрі. Зараз фахівці опрацьовують зразки, які надійшли три дні тому. Черга на тестування утворилась через велику кількість зразків та тимчасову відсутність витратних матеріалів, потрібних для проведення тестів автоматично, розповіла головна санлікарка області та керівниця лабораторного центру Любов Махота. Це набори для виділення РНК. Та пластик для автоматичних станцій. Їх не було, мабуть, тижнів 2-3. Вірус, РНК-вірус виділяли вручну. Але ж вручну набагато довше іде цей процес. У нас були кошти, нам виділило Міністерство охорони здоров'я для придбання цих матеріалів. Є договір, є проплати, але ж не було на складах України. За словами Махоти, щодня лабцентр отримує близько 1500 нових тестів. А впорядкувати цю чергу планують протягом кількох днів.
Минулого ж тижня, за даними МАХОТи, у регіоні підтвердили 246 нових випадків коронавірусу. Один інфікований помер. Європейська солідарність та партія «Голос» сьогодні назвали своїх кандидатів на місцевих виборах. До Харківської міської ради висуваються обидві політсили. Грошей на похід до ради обласної у «Голосу» не вистачило, розповіли сьогодні представники партії. Хто ще вже визначився із прізвищами у списках, Софія Цвіткова продовжить. Ми команда, я б сказала так, супергероїв, тому що ми всі люди, які вкладались так чи інакше в розвиток міста. Це про першу п'ятірку партії «Голос» на виборах до міськради Харкова. Сьогодні команду презентує перша у списку – архітекторка та голова організації міської реформи Олександра Нарижна. Другий – айтішник Остап Молявка. За ним – юристка громадської організації міської реформи Олена Купіна, Костянтин Бодаренко та підприємець Олег Літвінов. На цих виборах в регіоні «Голос» йде лише до міськради Харкова. Усього в списках 36 прізвищ. Ми йдемо тільки в міську раду. В обласну наразі ми не витягнемо організаційно і фінансово. Сьогодні ж списки кандидатів представила «Європейська солідарність». Під першим номером до Харківської міськради висувають волонтера Олега Абрамичева. Далі йдуть Катерина Малбієва, лідер Харківської обласної громадської організації, спілка ветеранів АТО Юрій Корсунов, волонтерка та екс-радниця колишньої голови обласної адміністрації Юлії Світличної Алла Ройтблат. До міськради також йде один із засновників єдиної в Україні Федерації ножового бою Ігор Пушкарьов. До обласної ради «Європейська солідарність» затвердила наступних кандидатів. Викладачка Галина Куц – один з лідерів Харківської обласної громадської організації «Спілка ветеранів АТО» Анатолій Козловський, генеральний директор ТОВ «М'ясний комбінат» Олександр Скорик та Сергій Чебишев, який є президентом баскетбольного клубу «Харківські соколи». Отримати коментар представників партії протягом дня Суспільному не вдалося. Першу п'ятірку кандидатів до обласної ради 19 вересня визначили у партії «Слуга народу». Під першим номером йде заступниця голови обласної адміністрації Тетяна Єгорова-Луценко, другим – Віктор Суботін, гендиректор заводу «Турбоатом». Далі – професійний боксер Сергій Федченко, екс-нардеп від «Самопомочі» Роман Семенуха та Юлія Ковалевська, народна депутатка 5-го та 6-го скликань від партії регіонів. Список кандидатів зачитав очільник «Слуги народу» на Харківщині Павло Сушко. Список кандидатів до міської ради ще не оголошений. Процес відбору кандидатів здійснився активом обласної партійної організації. Частина кандидатів була відібрана в рамках проєкту «Відкриті списки», коли кожен бажаючий, який вирішив запропонувати конкретну програму розвитку певної території, отримав право брати участь в своєрідному партійному праймеріз. Повністю списки будуть опубліковані на офіційних ресурсах, як це і передбачено Виборчим кодексом. Мета – забезпечити дієву підтримку президента України Володимиру Зеленському на місцях. Виборчі списки цими вихідними сформувала і опозиційна платформа «За життя», повідомляється на сторінці партії у соцмережах. До міської ради йде нардеп від ОПЗЖ Олександр Фельдман. Голова Харківського регіонального осередку опозиційної платформи «За життя» Ігор Райнін – першою списку до Харківської обласної ради. Нам вдалося сформувати команду професіоналів з різних сфер. Ми вважаємо, що справжніми представниками у місцевих радах повинні бути люди, які мають не тільки бажання реалізувати зміни, а й у яких є досвід і розуміння, що і як потрібно робити. Інших прізвищ у відкритому доступі немає. За словами керівниці приймальні регіонального осередку опозиційної платформи Ірини Хижняк, ці дані не оприлюднюватимуть до офіційної реєстрації. У депутату висуваються і представники партії «Акцент». Список до міської ради очолив колишній нардеп від Народного фронту Олександр Кірш. До облради – колишній очільник Харківської облдержадміністрації Ігор Балута. Прізвища інших кандидатів Кірш пообіцяв озвучити пізніше. Софія Цвіткова, Олександра Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Провести конференції всі обласні осередки політичних партій мають до кінця цього тижня. На вівторок та середу заплановані конференції партії «Свобода» та блоку Кернеса «Успішний Харків». Останній день реєстрації кандидатів від політсил – 24 вересня. 3 000 доларів США сьогодні намагалася передати одному із суддів – голова Харківського окружного адмінсуду. У момент передачі хабаря й викрили посадовицю, розповіла речниця територіального відділення Національного антикорупційного бюро Майя Каштан. Гроші посадовиця віддавала перед судовим засіданням.
Слідство встановило, що посадовець здійснювала тиск на одного з суддів Харківського окружного адміністративного суду, аби той ухвалив рішення по адміністративній справі щодо земельного питання на користь комерційної компанії. Кореспонденти Суспільного намагалися отримати коментар у голови суду, та на робочому місці о пів на четверту дня її не було. Про це сказала охорона адмінсуду. Посадовиці готують підозру за статтею про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі, каже Каштан. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Майже 2500 набоїв та 30 запчастин до вогнепальної зброї виявили поліцейські під час обшуку у гаражі на вулиці Алчевських. Минулої п'ятниці внаслідок вибуху гранати там загинув 57-річний чоловік. За попередню версію, він чинив самогубство. Під час огляду місця події правоохоронці вилучили рації, приціли, глушники і 3 гранати. У квартирі загиблого знайшли ще 3 стволи, від якоїсь зброї, речниця поліції Олена Баранник не уточнює, від якої. Посилається на таємницю слідства. За словами Баранник, загиблий не був ветераном бойових дій. Звідки взяв зброю та навіщо вона була чоловіку, слідчі ще встановлюють. Менше 300 гривень штрафу мають сплатити 2 працівників Харківського коксового заводу. Не за шкідливі викиди, а за відсутність дозвільних документів на них, розповіла Суспільному керівниця обласного управління Держекоінспекції Неса Сосіна. Як вона пояснює суму стягнення та чи можуть завод призначити більш сурове покарання за викиди, Маргарита Дешкіна дізнавалася. На коксовому заводі триває зміна, так краном відвантажують продукцію. Від початку місяця на заводі триває перевірка Держекоінспекції. Екологи зафіксували викиди і наприкінці минулого тижня виписали штраф у 272 гривні за відсутність дозвільних документів, каже очільниця інспекції Інеса Сосіна. Норма статті 78 Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачає, що викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря без дозволу спеціально повноваженого органу виконавчої влади, що і було зафіксовано інспекцією. Наразі неоподаткований мінімум доходів громадян є 17 гривень. Тобто при помноженні мінімальної та максимальної санкції виходить таке адміністративне стягнення. Цей завод екоінспекція визначила як підприємство з високим ступенем ризику забруднення. Жителі Новобаварського району, де розташоване підприємство, скаржилися на викиди та неодноразово виходили протестувати. Ось тут і діти маленькі. Ні вікно не відчиниш, нічого. Весь час ці викиди. У подальшому екологи планують підрахувати шкоду від викидів. Речовини, які здійснюються під час використання там певного обладнання, ми знаємо вже, ці дані є. Необхідна ще довідка щодо часів роботи вказаного обладнання. Є загальна формула, яка використовується для розрахунку безпосередньо вже шкоди, яка складається із МІТ, це саме маса і тої забруднюючої речовини, яка була викинута. Розміру мінімальної заробітної плати на дату виявлення порушення за 1 тонну умовної забруднюючої речовини, безрозмірний показник віднесеної небезпечної і тої забруднюючої речовини. Необхідну довідку до інспекції керівництво Коксохіму має надіслати цього тижня. 4 роки тому екологи вже намагалися оштрафувати завод, каже Сосіна. Ми анулювали їм дозвіл на викиди забруднюючих речовин. Декілька було порушень в галузі. Однак у зв'язку з тим, що тоді суд прийняв інше рішення, я щодо суми, тоді була сума близько 300 тисяч гривень. Кореспонденти Суспільного намагалися поспілкуватися з керівництвом заводу. Його директор на дзвінки не відповідає, всередину підприємства не пускають. Правоохоронці розслідують справу проти заводу за статтею «Забруднення атмосферного повітря». Речник прокуратури області Дмитро Чубенко каже, підозрюваних у справі немає, триває досудове розслідування. Маргарита Дешкіна, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.
Це всі новини на цю годину. Більше інформації шукайте на сайті Суспільне Медіа та на сторінках Суспільного у соціальних мережах.